Ми закладам освіти рекомендували не розпочинати одночасно по всьому закладу осінні канікули, оскільки хочемо орієнтуватися на те, щоб усі діти мали можливість чим побільше часу навчатися в очному форматі. З цього понеділка, наприклад, там треті, четверті класи пішли на канікули, з наступного понеділка там підуть п'яті, шості. Тобто все залежить від мережі закладу, від об'ємів, від масштабів, від площі і відповідно від кількості класів на паралелі. Є такі дійсно заклади, особливо це для старшокласників, які визначилися, що старшокласники в осінній період будуть працювати довше, відповідно, взимку будуть відпочивати довше. На превеликий жаль, ми зараз живемо не в традиційних умовах, і осінні канікули теж будуть відбуватися в такому нетрадиційному форматі, але тривалість має бути тиждень. Ми зацікавлені в тому, щоб чим більше використати і денне світло, тобто теплу пору.